Близько 600 своїх вояків втратила російська армія за добу, що минула. Також у боях наші воїни знищили 13 броньованих машин та 5 танків. Загальні ж цифри, за даними Генерального штабу, станом на 9 березня маємо такі від початку широкомасштабного вторгнення. Українські захисники ліквідували більше як 156 тисяч 120 російських окупантів. Ворог втратив три тисячі танк. І 6736 бойових броньованих машин на 2465 одиниць стало менше у загарбника артилерійських систем. Вже не вражатимуть цілі 488 одиниць реактивних систем залпового вогню. Наші воїни відмінусували 254 одиниці засобів протиповітряної оборони ворога. Приземлили 303 ворожі літаки та 289 гелікоптерів. Автомобільної техніки та автоцистерн у ворога стало менше на 5 тисяч 331 одиницю. Російська армія втратила 18 кораблів та катерів. Збройні сили України знищили 2098 безпілотних літальних апаратів ворога та 873 крилаті ракети. Спеціальну техніку окупантів виведено з ладу у кількості 237 одиниць. Дані уточнюються.